Згідно з 475-ю постановою Кабінету міністрів, у порядок нарахування субсидій внесено ряд змін на користь громадян. Зокрема, раніше, якщо в оселі було прописано троє громадян, а проживало двоє, то для оформлення допомоги необхідна була наявність усіх лічильників. Тепер це обмеження зняти. Хоть є счетчики, хоч ні счетчиків, это лицо, которое прописано, на которое открыт лицевой счет, обратилось к нам и предоставит нам справочку о том, что член семьи, зарегистрированный, не проживает, находится в другом населенном пункте. Этого достаточно будет, чтобы для женщины, допустим, назначали только на нее субсидию, брали в доходы только ее субсидии, только ее доходы. Крім цього, якщо раніше в декларацію вносили відомості про доходи за рік або за 6 місяців на вибір громадян, то тепер термін, за який необхідно відобразити дохід, змінився. Якщо він хоче за 3 місяці до моменту обращення, а раніше це було 6 місяців, він нам обов'язаний предоставити довідку про доходи, і ми назначимо йому субсидії за 3 місяці до моменту обращення, а пенсіонерам за місяць, 30 календарних днів. Слід відзначити, що працюючі пенсіонери тепер не обирають, що декларувати – пенсію чи заробітну плату. На сьогодні враховується лише пенсія. Новою постановою знято і покарання за неправильно заповнену декларацію у вигляді виплати подвійної суми отриманої субсидії. Якщо по якійсь причині людина помилився, забув свої доходи, а це обов'язково ми виразили, ну, знайшли, значит, прекращая, с момента, когда мы это обнаружили, прекращается выплата субсидий и возвращается только та сумма, которая выплачена. Внесені зміни і в саму декларацію. Якщо раніше необхідно було вказати суму доходу, то тепер тільки що це за доходи та їх джерело. А вже служба захисту населення зробить усі запити та отримає необхідну інформацію.